більше руки, ну, Владимир Михайлович, який там трактор МТЗ. Гарності сказати ще. Кому? Тому директору. Зразу скажу, це небезпечно. Не повторюйте те, що ми робимо. Зняли міни іменно ті, що знайшли ми. А вони поснімали. Спасибо їм огромніше. Два листа броні з одної сторони і з другої сторони, поцепили їхнє. Це саме повирізали з метала то, що був. Паша, світ дай Бога, наче ми так довго будемо. Паша, брай! Я навіть не вірив, що він може на дистанційно працювати. На футболку.